Художня виставка письменниці Марії Вайно. В обласній науковій універсальній бібліотеці імені Івана Франка можна побачити 25 картин, які намалювала літераторка. Це її перший мистецький доробок. Марія Вайно каже, що створенням картин намагається хоча б подумки втекти від жорстокої реальності. Це просто якась така моя арт-терапія. Пишу, воно мене врівноважує. От сказав в одному інтерв'ю Євген Баран, що його книжка врівноважує, а мене малювання зараз врівноважує. Я маю дуже багато картин на тему моря, там є завжди горизонт, там є рівність. Оце рівновага та моя. І тим паче, що я прибалтійка наполовину, так, в мене тато естонець, і я десь баную за тим морем, і, можливо, воно десь так з'являється у мене в тих картинах. Вони, це скромна виставочка, без претензій, не знати яких, на щось, на якесь визнання, але воно є, і художники кажуть, що начебто непогано, і я тим тішуся. Поціновувачі літературної творчості Марії Вайно захоплено відгукуються і про її перші картини. Я вражений приємно, тому що тут гординя і гордість Марії як жінки, як інтелігентки, як інтелектуала показана у іншій іпостасі. Тобто вона працює словом, а тут вона явила свій талант на акварелі, пастелі, фарбах. Дуже багато в її роботах є сонця і місяця. Тобто вона десь розродилася серед небесних світил і явила таку цікаву грань. Виставка цікава, така дуже нестандартна, хоч невеличкий формат, але вона дуже цілісна, тут дуже добре сприймається, прочитується її десь, її образ і її десь мова. Ще більше того, що роботи дуже добре тут злагоджені, не перевантажена експозиція і дуже добре роботи сприймаються. Хотів би сказати, що вона дуже добре чує колір. Роботи кольорою, вони ще підтверджують образ і роботи дуже цікаві через колір. А ще мисткиня пробує себе у телевізійній справі. 3 роки тому почала монтувати програми «Вмикайтеся, поговоримо», які транслювалися на одному з телеканалів.